Мої вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. Доброго вечора. В ефірі інформаційний випуск програми «Час». У студії для вас працює Габріела Іванчов. На календарі четвер, 4 липня. Далі у випуску ви дізнаєтеся, яким побачили цей день журналісти нашого телеканалу. Контракт чи мобілізація? Що обрати? Сесія міської ради. Прийняли важливі рішення. Конференція педагогів. Розвиток освіти. Примхи погоди. Липень на Закарпатті. З 18 травня, коли розпочав роботу застосунок «Резерв Плюс», його послугами для оновлення персональних даних та оформлення військово-облікових документів скористалися вже 2 мільйони українців. Про це повідомила заступниця міністра оборони Катерина Чорногоренко, яку цитує прес-служба МОУ. Чорногоренко наголосила, що оновлення даних через застосунок займає лише кілька хвилин. Завдяки цьому «Резерв Плюс» став першим місцем, куди українці звертаються для оновлення даних. На другому місці – ЦНАПи, на третьому – ТЦК та СП. Певні категорії громадян можуть виключити із військового обліку. Для цього військовозобов'язаний має особисто прийти до ТЦК та СП, подати документи, що підтверджують підстави для виключення. Право на це мають особи, непридатні до військової служби з виключенням з військового обліку за висновком ВЛК. Досягли граничного віку перебування в запасі – 60 років. Припинили громадянство України. Засуджені за тяжкі злочини. Відбувають реальне покарання у тюрмі. В умовах повномасштабного вторгнення питання військової служби не було особливої актуальності. Українці мають два основні шляхи долучення до лав Сил оборони – через мобілізацію або шляхом укладення контракту. В чому різниця та якому виду служби надають перевагу військовозобов'язані, дивіться у наступному сюжеті. Це пан Андрій. Прийшов до Мукачівського прикордонного загону, адже має на меті поповнити лави охоронців рубежу. За плечима чоловіка – служба в силах оборони, до якої долучився у рамках мобілізації. Тут, у центрі, я хочу влаштуватися на службу, прикордонний загін, на посаду БПЛА. У мене було досить багато досвіду. Я воював у складі 82-ї бригади ДШВ. Рік часу, півроку був на бойовому завданні. Досвід дуже цінний і хотіли би передати його іншим і самому бути корисним. Нині розповідає про різницю між службою за мобілізацією та за контрактом. Зізнається, є чимало відмінностей. Я був мобілізованим, отримав повістку і з'явився добровільно. Переваги є то, що можна самому вибрати місце служби. І це сама більша перевага, я думаю, зі всього. І відмінності поки ще не знаю, особо так з іншими, бо ще на службі не був. Але надіюсь на хороший колектив. В умовах повномасштабного вторгнення питання військової служби не було особливої актуальності. Українці мають два основні шляхи долучення до лав Сил оборони – через мобілізацію або шляхом укладення контракту. Особи можуть бути призвані на військову службу за контрактною формою служби. Також ті військовослужбовці, які є мобілізованими, не по контракту, просто мобілізованими, можуть претендувати на зайняття офіцерських посад. Але в подальшому їм потрібно підписати контракт, тому що при підписанні контракта військовослужбовець вибирає посаду, яку він буде займати, та відповідно звання, яке він буде отримувати, яке відповідає його рівню та освіті. Контрактна служба передбачає добровільне бажання приєднатися до Сил оборони, на відміну від мобілізації, яка є обов'язковою. Основною перевагою контракту є можливість обрати підрозділ для проходження служби, а також спеціальність. У нас є в Державній прикордонній службі розпорядження, відповідно до якого людина, яка вступає на військову службу за контрактом добровільно, вона обирає сама собі місце служби, посаду і проходить службу за територіальним принципом перші півроку за місцем проживання. Відповідно, військовослужбовці по мобілізації залучаються до виконання заходів
на рівні з військовослужбовцями на військову службу за контрактом. Тобто, ну, в залежності від виконання завдань, в залежності від посади, досвіду, служби, роботи, кар'єрний зріст також є і у мобілізованих, і у контрактників. Тобто це залежить від людини, а не від виду служби, в першу чергу. Але, в свою чергу, військовослужбовці, які приходять на військову службу за контрактом, все ж таки мають ряд переваг. Це основні які переваги? Ну, по-перше, хлопці і дівчата, які звертаються на військову службу за контрактом від 18 до 25 років, вони підписують перший контракт не на 3 роки, як я до цього зазначав, а на 1 рік. Оформлення контрактників займає більше часу, ніж мобілізованих, оскільки потрібно зібрати більшу кількість документів. Також, щоб укласти контракт, потрібно пройти професійно-психологічний відбір, перевірку та випробування, розповідають у прикордонному загоні. Перше – це інформаційна бесіда з кандидатом, тобто ми спілкуємось, дізнаємось його дійсно мотивацію на службу за контрактом. Друге – це професійно-психологічний відбір, який проводить штатний психолог Державної прикордонної служби України. Наступний етап – це медичний огляд, який проводиться в військово-клінічних медичних центрах Державної прикордонної служби України, який визначає ступінь придатності людини до військової служби. Передостанній етап – це здача фізичної підготовки та перевірка, спеціальна перевірка. Спільним залишається те, що до закінчення військового стану ані контрактник, ані мобілізований не можуть бути звільненими зі служби без належних підстав, повідомляє Наталія Стегура. Щодо підстав звільнення, станом на сьогодні більш-менш уже підстави звільнення контрактника з мобілізованим практично не співпадають, тому що до внесення змін там були дуже обмежені. І одна умова, яка діє під час дії воєнного стану, що контракт не можна розірвати або його не можна припинити до закінчення дії воєнного стану. Також службовці обох видів призову мають право на соціальні гарантії. У 2024 році зі 100 тисяч вступників до аспірантури понад 90% – це чоловіки призивного віку, які вже мають ступінь магістра. Міносвіти зазначило, що до цього року на вступ до аспірантури подали заявки понад 100 тисяч охочих. З них 91 тисяча 500 – це чоловіки віком від 25 до 60 років, які вже мають ступінь магістра. Щоб уникнути фактора несправедливості, цього року збільшено число бюджетних місць до 7 тисяч. Саме така кількість вступників до аспірантури спостерігалася щороку до 2022-го. Для контрактників залишаються відкритими опції заочної та вечірньої форми. Вони не надають відстрочення від мобілізації, акцентували у відомстві. Сьогодні, 4 липня, в Україні відзначають День національної поліції. Саме в цей день, у 2015 році, на Софійській площі в Києві склали присягу перші патрульні поліцейські. Привітав правоохоронців Закарпаття з професійним святом Днем національної поліції України очільник краю Віктор Микита. Передусім подякував кожному з них за безпеку та спокій у нашому регіоні, які попри війну відчувають не лише краяни, а й сотні тисяч вимушених переселенців. Окрема вдячність тим поліцейським, які зі зброєю в руках героїчно захищають нашу незалежність і женуть ворога з української землі. Дякуємо за віддану службу та вірність присязі. Вічна пам'ять тим, хто віддав своє життя за Україну, підсумував очільник краю. Сьогодні відбулося засідання Мукачівської міської ради. Місцеві обранці підтримали низку важливих рішень, серед яких внесення змін до програми економічного та соціального розвитку та підтримка наших захисників. Також депутати затвердили регламент ЦНАПу. Більше про прийняті рішення розкажуть наші журналісти. Виділили 1 мільйон гривень на лікування мукачівців в закладах Національної академії медичних наук. Підтримали внесення змін до програми економічного та соціального розвитку. Сьогодні відбулося засідання Мукачівської міської ради. На порядку денному 70 питань. У залі присутні 24 місцеві обранці. Серед пріоритетних питань – підтримка захисників. Даним проектом рішення пропонується внести зміни до програми матеріально-технічного забезпечення, поліпшення умов внесення служби, організації виховного та навчального процесу військової частини А-1556 на 2024 рік. Дана програма була вже затверджена рішенням 46-ї сесії Мукачівської міської ради 8-го скликання від 28 березня поточного року.
рішення номер 1606. Зміни передбачаються наступні. У заходах програми просять внести зміни командування військової частини щодо закупівлі боєприпасів, засобів радіоелектронної боротьби та інших матеріальних засобів. І по сумі програми просять додати 11 мільйонів 305 тисяч гривень. Загальний обсяг фінансування програми з урахуванням змін буде складати 25 мільйонів гривень. Депутатський корпус підтримав рішення про виплати грошових нагород. Щомісячні премії у розмірі 3000 гривень отримуватимуть 20 кращих спортсменів Мукачівської громади. 35 спортсменів-переможців офіційних чемпіонатів України будуть отримувати по 20 тисяч гривень. Двом переможцям та призерам офіційних чемпіонатів Європи виплатять по 50 тисяч гривень. Та один призер чемпіонату світу отримує 100 тисяч гривень. Нагород чемпіона світу та чемпіонів Європи є наразі, коли подань ще у нас не було для цих видатків. Тобто обходимося спочатку тими асигнуваннями, які були вами передбачені при формуванні цієї програми. Дане рішення пройшло профільну депутатську комісію, а також комісію з питань бюджету та регламенту. Також місцеві обранці затвердили утворення пересувного віддаленого робочого місця адміністратора відділу ЦНАПу із застосуванням мобільної валізи. З метою забезпечення доступності адміністративних послуг та підвищення якості обслуговування окремих категорій мешканців нашої громади, прошу затвердити проект рішення про утворення пересувного віддаленого робочого місця адміністратора відділу Центру надання адміністративних послуг Мукачівської міської ради. Зокрема, сьогодні на сесії надали дозвіл комунальному підприємству «Міськводоканал» Мукачівської міської ради на отримання кредиту. У формі невідновлювальної кредитної лінії для реалізації інвестиційного проєкту на придбання сонячних електростанцій. Рішення ухвалили з метою забезпечення безперебійного надання населенню та юридичним особам Мукачівської громади якісних послуг централізованого водопостачання та централізованого водовідведення в умовах відсутності електропостачання. Проект рішення про надання дозволу на отримання кредиту невідновлюваного на реалізацію проекту придбання сонячних електростанцій. Прошу підтримати даний проект рішення. Згідно рішення депутатського корпусу, вчителям та учням Мукачівської громади виплатять премії. Згідно з ним, учням-переможцям всеукраїнських олімпіад та конкурсів буде виділено з бюджету та виплачено 466 тисяч гривень. На премії педпрацівникам, учні яких є переможцями всеукраїнських учнівських олімпіад, виділять 331,9 тисяч гривень з місцевого бюджету. Випускникам шкіл буде виплачено 611 тисяч гривень, а за високі результати НМТ передбачено виплати у розмірі 700 тисяч гривень. Далі у нашому випуску інформація про ще одну подію. Мер Києва Віталій Кличко збільшує компенсацію за генератори для всіх житлових будинків у 4 рази – до 300 тисяч гривень. Максимальна сума компенсації залежатиме від поверховості будинку, адже більша поверховість та площі визначають і більшу потребу в енергоспоживанні. А саме 100 тисяч гривень для будинків до 6 поверхів включно, 200 тисяч гривень для будинків від 7 до 16 поверхів включно, 300 тисяч гривень для будинків від 17 поверхів, а також для будинків з прибудованими, вбудованими та даховими котельнями. Компенсацію зможуть отримати не тільки ОСББ та ЖБК, а всі багатоповерхові будинки столиці, де таке рішення ухвалять мешканці, повідомив мер Києва Віталій Кличко. Раніше гранична сума відшкодування складала 80 тисяч гривень. Отримати гроші від міста могли лише ОСББ та ЖБК. На Закарпатті викрили псевдоблагодійників, які крали кошти з донатів для хворих дітей. Двох жителів Одещини та Полтавщини зупинили на авто на околиці Теково. Як підставу для безперешкодженого проїзду через контрольні пости водій показав посвідчення Комітету по боротьбі з корупцією та організованою злочинністю. Таке ж посвідчення мав і пасажир. Пізніше виявилося, що документи фальшиві. Також у них знайшли посвідчення про належність до одного з благодійних фондів. Виявилося, що благодійники займалися розповсюдженням по місцевих магазинах скриньок для збору коштів, а в подальшому 80% від зібраних коштів забирали собі. А решту 20%, за словами чоловіків, могли бути використані для надання допомоги комусь із хворих. Крім того, в телефоні одесита оперативники загону виявили переписку, у якій він висловлює сподівання на перемогу Росії у війні проти України.
На Закарпатті прикордонники затримали групу з 10 чоловіків, які намагалися втекти до Угорщини. Про це повідомили в Державній прикордонній службі України. За даними ДПСУ, в день 3 липня прикордонники Мукачівського загону затримали чоловіків, які намагалися незаконно перетнути кордон з Угорщиною. Як встановили пізніше, серед групи затриманих були жителі Харкова. Загалом ДПСУ затримали 10 чоловіків, які заплатили переправникам від 7 до 10 тисяч доларів. Вже вдруге на Закарпатті приходить літня школа. Перезавантаження, психологічні практики, рекреація, адаптація і рухові активності. Тут проходить і виставка сучасного обладнання з дидактивних матеріалів, які педагоги можуть використати під час уроків. Більше про хід конференції розкаже Дарина Шафар. Вже вдруге на Закарпатті проходить літня школа перезавантаження, психологічні практики, рекреація, адаптація, рухові активності, у рамках якої провели освітню конференцію для педагогів. Дана літня школа спрямована на професійний розвиток педагогів, освітян і всіх, хто дотичний до цієї сфери, щоб об'єднати зусилля в розвитку освіти України і реформ Міністерства освіти як нова українська школа, до нових підходів, компетентностей, цінностей. І всіх бажаючих могли зареєструватися, взяти участь або очно. Або дистанційно. У конференції брала участь близько 40 спікерів з різних галузей педагогіки. Завдяки даній конференції ми покращуємо свої знання у НУШ, ділимося досвідом, розвиваємося, набираємося чогось нового, цікавого та знайомимося з новими цікавими людьми. Тут проходила виставка сучасного обладнання та дидактичних матеріалів, які вчителі можуть використовувати під час уроків. Визначним також є те, що розробкою та виготовленням матеріалів займаються українські підприємці. Тут включається концепція, що якщо раніше ці дидактичні матеріали потрібно було десь там замовляти за кордоном або їх вести з Китаю, то є український виробник. Тобто ми хороші ціни, оскільки самі розуміємо, не треба там платити за логістику і так далі. От. Ми запускаємо зараз, у нас також вже майже готові всі моделі із переліку по переліку МОН. Особливу увагу спікери звернули на позиціонування вчителів у соціальних мережах та популяризацію спорту серед молоді. В сьогоднішньому заході ми ділимося своїм досвідом, як ми навчаємо вчителів, які є програми нашої громадської організації. Дуже раді були долучитися до літньої школи, щоб показати свій досвід і привітати вчителів, і показати наші програми, щоб вони завжди доєднувались і мали найбільшу рухову активність і залучали до неї дітей. За підсумками роботи учасниками конференції прийнято рекомендації для врахування у подальшій роботі навчальних закладів. На Закарпатті демонтують міст через річку Тересва, частина якого обвалилася в липні минулого року. Про це повідомили на сторінці Закарпатської УВА у Фейсбук. Роботи проведуть у межах реалізації проєкту реконструкції переходу через річку Тересва на дорозі державного значення Н-09. Підрядна організація, відповідальна за реконструкцію, впродовж тижня підготує графік виконання робіт. Його узгодять і вже на початку серпня розпочнуть реалізацію проєкту. Окрім демонтажу об'єкта, також планують перемістити газову трубу, розчистити русло річки тощо, йдеться в повідомленні. Дату початку робіт, а також графік, коли у зв'язку з перенесенням труби буде відсутнє газопостачання, оприлюднять завчасно. Експерти організації заборони хімічної зброї, штаб-квартира якої розташована в Нідерландах, провели тренінг 1 та 2 липня з фахівцями радіаційного, хімічного та біологічного захисту ДСНС України в Ужгороді. Надзвичайники здобули нові знання та навички із визначення небезпечних речовин. Під час навчання, зокрема, обговорювали основні відмінності в роботі різних детекторів хімічних речовин. Також піднімалося питання труднощів, які можуть виникнути під час їхнього використання. В рамках конвенції по забороні застосування хімічної зброї для підсилення спроможностей до реагування на надзвичайні ситуації, пов'язані з хімічними загрозами, технічним секретаріатом організації заборони хімічної зброї було передано надзвичайникам 68 детекторів токсичних хімікатів, барабанів з наборами для поглинання вологи, а також 3 тисячі батарей до цих приладів та надано можливість випробовувати під наглядом нідерландських колег нові детектори LCD 3.3.
Освітній фестиваль для підлітків та молоді під назвою «База» стартував в обласному центрі Закарпаття. Ужгород вдруге приймає учасників з різних куточків України на триденний насичений захід, для яких усе тут безкоштовно, крім дороги. Ініціатори Українська академія лідерства у партнерстві з іншими громадськими організаціями подбали про лекції від провідних спікерів, майстер-класи, спортивні активності, рефлексії, знайомства з молоддю з усієї країни. Про цікавий та корисний фест. Детальніше Ірина Ковальчук. Гуртуйся, гартуйся, готуйся. Під таким гаслом удруге освітній молодіжний фест «База» зустрічає понад 300 учасників з різних куточків України в Ужгороді. На стадіоні «Авангард» розгорнули локацію та наметове містечко. Я вперше на базі, так. Море емоцій, тому що тут дуже багато моїх друзів, я приїхала разом з ними. Очікую дуже багато цікавого, тому що тут дуже насичена програма, і в нас ми всі робимо по командах. Тобто, умовно, за ці 3 дні ми з цією командою дуже сильно здружимось. Надіюсь, конфліктів не буде. Я би хотіла дуже багато друзів. Так, знайти їх собі. Перше – це знайомство, тому що мені подобається, що якби зібрались з усієї країни такі ініціативні, проактивні люди. Багато всяких вражень точно буде, багато емоцій і, сподіваюся, багато нових знань. Буде цікаво, що будуть люди, ну, вони типу є, цікаві познайомитись, поспілкуватись, знаю щось нове. Отримати нові знайомства, в принципі, тут багато людей крутих з усієї України, а це дізнатись щось нове, тож і повеселитись. Для учасників фесту все безкоштовно – проживання, харчування, дозвілля, крім дороги. Триденна програма фесту насичена та цікава – орієнтування на підлітків та молодь. Є лекції та воркшопи на теми командотворення, емоційного інтелекту, державотворення. Загалом це освітній фестиваль, який спрямований на те, щоб більше розказати молоді про актуальні теми. Серед наших партнерів є багато громадських організацій, які ми запрошуємо, які мають спікерів, вони проводять панельні дискусії та різні лекції на своїх точках, які також представлені на фестивалі. Ініціювала освітній фест минулоріч громадська організація «Українська академія лідерства». Захід молоді сподобався і традиційно вирішили продовжити. Локація незмінна – обласний центр Закарпаття. Він об'єднує з собою активну молодь віком від 15 до 20 років, які приїжджають сюди з різних куточків України, щоб познайомитись між собою, відчути дух таборування на 3 дні, послухати панельні дискусії, лекції від партнерів громадських організацій та загалом повзаємодіяти разом на різних квестах. Триватиме фест з 4 по 6 липня. За цей час учасники прокачають емоційні, фізичні та інтелектуальні навички, розширять коло друзів та наберуться позитивних вражень. 4 липня о 1 годині 18 хвилині до служби порятунку надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду в селі Сільце, що на Берегівщині. Як з'ясувалося згодом, 37-річний місцевий мешканець, перебуваючи за кермом автівки «Міцубісі», рухався автодорогою зі сторони села Гребля. Однак не впорався із керуванням, через що з'їхав з моста та впав у річку Іршавка. Як результат, чоловік опинився заблокованим у машині. Прибувши на місце події, надзвичайники 15-ї державно-пожежно-рятувальної частини міста Іршава, де блокували постраждалого та на ношах транспортували його до автомобіля екстреної медичної допомоги. Наразі водій перебуває в Іршавському медичному закладі у задовільному стані. Про це повідомляє Головне управління ДСНС України у Закарпатській області. Під час ремонтних робіт машина-бетонозмішувач зірвала проводи та ліхтар. Одна людина постраждала. Подія трапилася в самому центрі Ужгорода. Водій машини-бетонозмішувача випадково зачепив проводи, які в свою чергу зірвали зі стіни ліхтар. Як наслідок, ліхтар впав на жінку похилого віку. Удар був такої сили, що пенсіонерку госпіталізували до медичного закладу. Мукачівські школярі за 2 місяці зібрали кошти на дрони для ЗСУ. За 2 місяці в результаті проведення благодійних ярмарків і заходів учнями, їх батьками та колективами закладів було залучено 520 тисяч гривень донатів. За ці кошти придбано 38 FPV-дронів, які передали військові підрозділи, де служать мешканці Мукачівської міської територіальної громади, повідомляють волонтери. У підтримці проєкту «Мукачівські дрони» взяли участь 18 освітніх закладів та Мукачівська учнівська рада старшокласників.
Літо у розпалі за календарем липень, який показав непередбачуваний характер. Одного дня закарпатці насолоджуються теплом, далі неймовірна спека, а за кілька днів вже варто діставати теплі речі через похолодання. Як не прогадати з погодою, вчасно взяти капелюх від сонця чи парасольку? Прогноз погоди від закарпатських синоптиків на липень з Іриною Ковальчук. Аномальна спека змінилася різким похолоданням, з такими суттєвими коливаннями увірвалося Закарпаття у липень. Що очікувати далі від примхів природи? Йдемо питати синоптиків. Фахівці пояснюють, така липнева погода на Закарпатті через потужний холодний фронт, який приніс різку зміну температурного режиму. Значні короткочасні дощі, місцями були значні і сильні, грози були по всій території. І, відповідно, за цим фронтом зайшов у нас заток холоду, тому відбулося зниження температури. На сьогодні у нас погода вже визначає розмите баричне поле зниженого тиску. Поступово вже в нас температури будуть знову зростати. Сьогодні по області і завтра місцями очікуємо невеликий короткочасний дощ. Субота і неділя без опадів не різко, а поступово температура буде зростати, каже Оксана Бескіт. Тож на вихідні можна планувати подорожі, пікніки, відвідувати водойми чи активний відпочинок. Температури будуть зростати як нічні, так і денні. На завтра вночі температури вже будуть 8-13 тепла, максимальні на рівнині 21-26, на високогір'ї 12-17 тепла, у суботу нічні 10-15 тепла, у неділі вже очікуємо 14-19, а денні температури на суботу 24-29 тепла, а в день уже 27-32 тепла і на високогір'ї 17-22. Так що у неділі вже очікуємо цей пік жари. У понеділок варто взяти із собою парасольку. Очікуємо короткочасні дощі та грози. З вівторка і до кінця наступного тижня без опадів. Щодо температури, уночі у межах 15-20 градусів тепла, у день до плюс 32 на піку. На високогір'ї синоптики прогнозують від 17 до 22 градусів. Тобто готуємось до спекотного липня. Таким повідомленням закінчує випуск новин четверга. В студії для вас працювала Габріела Іванчов. Дякуємо, що обираєте телеканал М-Студіо. Підтримайте наших захисників, вірте в нашу перемогу та спільними зусиллями ми обов'язково її наблизимо. Бажаємо вам гарного вечора і тільки хороших новин. На все добре!